Всім привіт! Як ви вже здогадались, мова у нас знову піде про ножі. Справа в тому, що на днях ми отримали нову поставку Boker Plus, серед яких були нові цікаві моделі, одну з яких ми зараз і оглянемо. А саме ніж Boker Plus F3.5 від Jaspera Vox. Той, хто слідкує за ножовим ринком, відразу згадає Boker F3, які, на жаль, більше в продаж не надійдуть. Але їм на зміну створили цього красення. І коли береш його до рук, відразу розумієш, що концепція F3 повністю збереглась. Я помітив, що Jasper Vox дуже любить такі короткі клинки з високими спусками, які чудово ріжуть. Але цей ніж став значно бюджетнішим. Руків його виготовлено із нержавіючої сталі та матеріалу G10. До речі, металева частина тут так цікаво оброблена, що я спочатку подумав, що це титан. Але магніт підказав, що це все-таки сталь. Всередині металевої частини видно глибочезну виборку, яка полегшує масу виробу. До речі, не скажу, що цей ніж важкий. Його вага 159 грам. І при цьому досить непоганий баланс. Металевий бекспейсер, кліпса, а також фурнітура мають тут анодування темно-синього кольору. Тімлячний отвір, на жаль, не передбачено. А от на бекспейсері таку насічку зробили, щоб точно мало не казалось. Тут глибина виборок близько 2 мм. Клинок тут довжиною 85 мм та товщиною ледь не 4 мм. Це міцний ломовитий клинок, яким не страшно десь поковирятись. Але водночас такими височенними спусками сочно різати він просто зобов'язаний. Також ми тут спостерігаємо фальшлезо, яке точно не покращить колючі якості такого клинка. Колоти він все-таки буде плюс-мінус як лопата. Але з таким фальшлезом зростає жорсткість клинка при бокових навантаженнях за рахунок додаткових граней. Ближче до основи клинка знаходиться такий собі невеличкий чойл, на який не лягає жоден палець. Він тут просто краде сантиметр ріжучої кромки, але, схоже, дизайнеру так видніше. На клинок нанесено серійний номер виробу, логотип Boker Plus та логотип Jaspera Vox. Ніж відкривається з допомогою фігурного отвору в основі клинка, який викликає стійку аналогію з ножами Spyderco Bird. Судячи з цієї виборки в накладці G10, відкривати ніж пропонується великим пальцем. Але це, як на мене, трошки незручно. Зручніше відкривати середнім пальцем з іншої сторони отвору. Ну, але це вже хто як уміє. А от інерційним способом витрусити клинок не вдається. Тут досить тугий детент. Сталь клинка D2. Всім відома інструменталка, яка у бокерів завжди чудово загартована. Я вже не один кілограм таких бокерів переточив, і чесно скажу, що твердість у них на гідному рівні. Клинок має фінішну обробку у вигляді повздовжнього сатину. В осьовому гвинті видніються дві біленькі полімерні шайбочки. Кліпса цього ножа досить лайтова. Як бачите, вона легко віджимається від корпусу ножа, тому абсолютно лояльна до кишені, на якій носиться ніж. Але, відповідно, і триматиметься він на цій кишені досить вільно, так сказати. Кліпсу можна закріпити лише в одному положенні, але вона глибокої посадки, і ніж з кишені взагалі не виглядає. В цілому ніж представляє собою досить привабливий варіант, як EDC для міста або аутдору. Клинок тут орієнтований на глибокий сочний різ та не боїться хардюзу. Механіка ножа також непогана. Як бачите, клинок падає вільно під власною вагою, при цьому люфтів в осьовому гвинті не спостерігається. Також тут зручний та надійний замок фреймлок з грамотними виборками, якими зручно оперувати однією рукою. Та й ергономіка ножа в цілому класна. Ніж відразу ліг в руку, я думаю, ним працювати буде одне задоволення. Трошки не вистачає насічки на обуху, але то вже не так страшно. Зверніть увагу, що Boker Plus нарешті освіжили дизайн своїх коробок. А конкретно модель F3.5 йде також з непоганим чохлом в комплекті. А враховуючи його бюджетність, я думаю, цю синеньку кліпсу ви будете все частіше бачити на кишенях у ножиманів. Насправді, це не єдина цікава новинка від Boker, тому слідкуйте, будь ласка, за нашим каналом, адже попереду ще багато цікавого. А на цьому все. Будьте здорові та користуйтесь якісним інструментом.